Росія, за пропозицією Києва, буде доставляти гуманітарну допомогу на схід України залізницею. Про це повідомив президент РФ Володимир Путін в інтерв'ю Першому каналу. За його словами, російська сторона пристала на пропозицію Києва відвантажувати товари залізничним транспортом. Роздача терористами гуманітарної допомоги носить показовий характер. Бойовики роздають гуманітарку населенню тільки перед телекамерами російських каналів. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Міжнародний комітет Червоного Хреста не має інформації про роздачу гуманітарної допомоги з російського конвою. Загальна кількість громадян України, переселених із Криму та Севастополя, становить понад 17 тисяч осіб, а із зони проведення антитерористичної операції – понад 193 тисячі людей. Така офіційна статистика міжвідомчого координаційного штабу, яку оприлюднила прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій. У повідомленні йдеться, що із урахуванням тимчасово переміщених у межах Луганської області, загальна кількість внутрішньо переміщених осіб становить 225 тисяч 445 осіб. Зазначається, що на кордоні проведення АТО розгорнуті 7 транзитних пунктів для зустрічі осіб цієї категорії. Кожен із них розрахований на 200-400 осіб. Київська авіакомпанія «Українські вертольоти» передає на потреби військових на Донбасі 5 гелікоптерів Мі-8. Разом із ними в зону АТО вирушить екіпаж та технічний персонал. Вони будуть перевозити поранених, медикаменти та продовольство. 8 років ці українські гвинтокрили допомагали в миротворчих та гуманітарних місіях ООН, зокрема в Африці. Тепер цей контракт розірвано в односторонньому порядку завдяки графі «Форс-мажорні обставини». Повітряні судна подолали близько 5 тисяч кілометрів і вже за кілька тижнів вирушать на схід України. Зазначається, що в бойових цілях вертольоти використовуватися не будуть. Не припиняються обстріли позицій та блокпостів сил АТО неподалік населених пунктів Успенка, Макарове, Маломиколаївка, Червона Поляна, Майорськ, Верхня Троїцьке, Дебальцево, Первомайськ та Комсомольське. Про це повідомили прес-центрі АТО. Двічі з танків та установок «Град» було обстріляно аеродром Луганськ. З боку Російської Федерації було обстріляно позиції військових неподалік населеного пункту Городище. Окрім того, росіяни застосували проти українських військ протитанкові керовані ракети. При цьому, як наголосили в АТО, на даний час усі українські тактичні ракетні комплекси «Точка-У» згідно з планом бойового розрахунку знаходяться у визначених місцях дислокації та несуть бойове чергування. Фактів захоплення бойовиками комплексів «Точка-У» не виявлено. Отже, інформація щодо нібито захоплення українських тактично-ракетних комплексів чергового разу свідчить про використання російською стороною штучно створених інформаційних приводів для прикриття фактів постачання Росією бойовикам цього комплексу. Луганськ майже місяць залишається відключеним від енергопостачання, відсутня вода, не працює мобільний та стаціонарний зв'язок. За повідомленнями місцевих жителів, обстрілювати місто стали рідше, однак у ніч з 29 на 30 серпня в Луганську була чутна стрілянина. Про це повідомляє прес-служба міської ради обласного центру. Зазначається, що щодня жителі повідомляють про нові пошкодження та руйнування житлових будинків та об'єктів міської інфраструктури. Містяни інформують про пошкодження будівлі льодової арени, потрапляння снарядів у приватні будинки, розташовані в Малій Вергунці. За інформацією луганчан, у східній частині міста все ж з'явилася вода. У продажу є хліб та продукти першої необхідності. У першій половині дня в місті їздять маршрутки, люди виходять із будинків за продуктами та по воду. Українські військові перейшли до оборони під Комсомольськом. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Він зазначив, що триває пряма військова агресія Росії на сході України. За його словами, росіяни продовжують перекидати на Донбас військову техніку і найманців. Ускладнюється ситуація у Донецькій та Луганській областях через дії Збройних сил Росії. В районі селища Комсомольське після бою з терористами 29 серпня сили АТО перейшли до оборони та закріпилися на визначених рубежах, поінформував Лисенко. Російська армія зруйнувала всі будинки у селищі Новосвітлівка Луганської області. Про це повідомив речник інформаційного центру Ради національної безпеки та оборони Андрій Лисенко. За його інформацією, росіяни діяли за чеченським сценарієм. По черзі, за допомогою танків та систем залпового вогню, російські окупанти знищили всі будинки у Новосвітлівці. Лисенко також наголосив, що після цього російські танки рухалися в напрямку Хрещуватого Луганської області. За інформацією РНБО, сутички
продовжуються і в інших містах – поблизу Лутугіно та Станиці Луганської. Напередодні повідомлялося, що до бойовиків надійшло додаткове підкріплення у Перевальськ, Зорінськ, Малу Іванівку, Малу Фащівку, Вергулівку та Росипне. Бойовики повністю зруйнували 2 населених пункти на Луганщині – Хрещова та Новосвітлівку. Про це повідомив командир батальйону «Айдар» Сергій Мельничук. І додав, його підопічні були змушені відступити під натиском російських танків, оскільки чисельна перевага противника була багаторазова. За словами Сергія Мельничука, було видно почерк російських військових, які працювали у Чечні. Йдуть танки, просто будинок за будинком знищують селища. Постріл танка – зруйнований будинок, зазначив він. К опорному пункту в Комсомольську вийшли з оточення перші бійці Іловайського групування. Про це у Фейсбуці повідомив очільник МВС Арсен Аваков. Всього, згідно з повідомленням, до українських позицій вийшло близько 100 бійців. Наразі очікується вихід решти солдатів. На Донбасі російською ракетою було збито український штурмовик Су-25. Про це йдеться в повідомленні прес-центру АТО на сторінці у Фейсбук. В заяві зазначається, що льотчик бойової машини катапультувався і через 1.5 години вже був в одному з підрозділів Національної гвардії. Він не поранений і зараз прямує до місця дислокації військової частини, де проходить службу. Також у прес-центрі АТО стверджують, що поширена раніше сепаратистами інформація про 4 збитих літаки Збройних сил України – не відповідає дійсності. В Україні воює 10-15 тисяч російських військових, однак жінки бояться подати скарги щодо цього. Про це повідомила відповідальний секретар спілки комітетів солдатських матерів Росії Валентина Мельникова. І додала, що багато сімей не мали даних щодо своїх рідних близько 2 місяців. Інформація почала з'являтися лише після поховання псковських десантників. Історія з похованням 2 парубків під Псковом висвітлюється відкрито. Ганьба, що знімали таблички, зауважила вона. Валентина Мельникова також вважає, що Росія й надалі приховуватиме смерті російських військових, які воюють в Україні. Заступник голови громадської комісії з розслідування та попередження порушень прав людини в Україні Станіслав Батрин подав позов, аби суд визнав, що Україна воює не з окремими найманцями, а має місце збройна агресія Росії. За словами юриста, відповідно до статті 27 Конституції України, обов'язок держави – захищати життя людини. Він також додав, що збройна агресія Росії проти України почалася не сьогодні, а з моменту блокування портів та узбережжя території Автономної Республіки Крим та, відповідно, подальшої анексії частини території суверенної держави. Цей факт може бути встановлено в судовому порядку, вважає юрист. Олег Царьов повідомив, навіщо терористам Маріуполь. Бойовики хочуть захопити маріупольські порти, запаси продовольства у місті. На думку Царьова, Маріуполь – другий за значенням порт в Україні після Одеси. Захопивши його, терористи перекриють доступ до моря українській армії. Окрім того, у місті багато зерна, там є елеватори, а ДНР та ЛНР потребують харчів, зауважив Царьов. Нагадаємо, в РНБО заявили, що російські війська 27 серпня зайняли місто Новоазовськ і низку населених пунктів Новоазовського, Старобешевського і Амвросіївського районів Донеччини. Також повідомлялося, що терористи рухаються у напрямку Маріуполя. Тренувальна база футбольного клубу «Шахтар», що в Донецьку, потрапила під обстріл. Прямим попаданням 2 снарядів зруйнований верхній поверх головного корпусу. Саме того, де проживав і займався основний склад «Шахтаря». Повністю знищені зона відпочинку і тренажерний зал. Також внаслідок обстрілу виникла велика пожежа, яку всю ніч проти 30 серпня гасили пожежники. Вогонь вдалося локалізувати, однак значної шкоди завдано житловим та підсобним приміщенням бази. Частина батальйону «Вінниця», 75 службовців, повернулися на малу батьківщину з Маріуполя, куди відступили з-під Новоазовська. Бійці стверджують, що 2 дні провели під артобстрілом на блокпостах без усякої допомоги і з одними автоматами. Військовий комісар Вінницької області Геннадій Долгашов запросив всіх бійців обговорити все за закритими дверима, без преси та родичів. Проте ті не захотіли. Після півгодинних переговорів домовилися впустити лише одного представника центрального каналу. Після цього всі роз'їхали по домівках. За словами підполковника Олексія Островського, ті, хто буде придатний до служби, знову поїдуть на Донбас, адже солдати присягали на вірність Україні. Варто зазначити, що у Маріуполі залишилося ще 400 осіб з батальйону «Вінниця». У
Український руфер «Мустанг» отримав премію «The Troublemaker Award» та грошову винагороду у розмірі 10 тисяч доларів за розфарбування московської висотки в кольори українського прапору. Він також продав відео пропагандистському телеканалу «Life News» за 5 тисяч доларів, а отримані кошти передав батальйону «Донбас». Зазначимо, що у 2013 році дану премію отримала Надія Толоконікова з «Pussy Riot». Чоловіча збірна України з баскетболу в матчі першого туру групового етапу Чемпіонату світу в Іспанії переграла Домініканську Республіку з рахунком 72-62. Цей поєдинок став дебютний на чемпіонатах світу для нашої збірної. Україна вперше грає на баскетбольному мундіалі. Перша половина гри була повністю рівною. Перевага однієї з команд не перевищувала 3 очок. А на перерву суперники пішли з рахунком 27-27. А от старт третьої чверті видався для України просто блискучим. Команда «Фрателло» зробила ривок плюс 14 очок. Це в підсумку і принесло нашим перемогу. Домініканська Республіка після провальних декількох хвилин вирівняла гру і навіть скоротила відставання до 8 очок у середині третього періоду. Але далі, до кінця поєдинку, українці утримували зручний для себе рахунок. Фасад київського зоопарку прикрасив 3D-малюнок. Його представили громадськості 27 серпня. Команда художників працювала над проєктом понад тиждень. Мета заходу – зробити зоопарк більш сучасним та яскравим. В майбутньому планується зробити художній розпис будиночка слона та приматів. Страждаєте болями у попереку? Вам боляче згинатися і ви змушені присідати? Вам боляче вставати і ви шукаєте опору? Вам боляче сидіти, лежати, а інколи навіть дихати? Біль у попереку при сидінні, диханні, уставанні просто руйнує життя людини. Сьогодні можна зупинити страждання. Унікальний корсет «Ортобелт» допоможе. «Ортобелт» надійно страхує ваш поперек і попереджує міжхребцеві диски від зміщень. Поперек тримає 60% маси всього тіла. Сидячий образ життя, зайва вага травмують міжхребцеві диски, і вони починають просідати. Виникають грижі, трапляються простріли, хребет втрачає амортизаційні властивості. Вдягніть «Ортобелт» і відразу відчуєте його підтримуючу силу. 25 об'ємних пневматичних камер витягуються на 20 см, знімають навантаження і надійно страхують ваш поперек. Запишіть номер телефону і отримайте безкоштовну консультацію зараз. «Ортобелт» надає тривимірну підтримку, що зменшує можливість травмувати вашу спину, незалежно, що ви робите. Згинаєтесь, коли миєте підлогу або посуд, сідаєте чи встаєте, піднімаєте важкі речі, тренуєтесь чи дивитесь телевізор. «Ортобелт» допоможе навіть при ходьбі. Це як пасок безпеки для вашого попереку. Люди не звертають уваги на болі у попереку, потім витрачають купу грошей на лікування. Але марно, проблеми виникають знов і знов. Замисліться, навіщо доводити себе до крайнощів, коли вже зараз можна попередити та зупинити страждання. Все просто. Ви його вдягаєте, він вас підтримує. «Ортобелт» дає вам підтримку, витягування, зігрівання та впевненість власних рухів. Сучасний дизайн та легка вага дозволяє носити «Ортобелт» не тільки вдома, а й на роботі, в мандрівках, за кермом автомобіля. Позбавте себе страждань вже сьогодні. Дзвоніть зараз. Діє знижка 30%. Задоволення гарантоване. Росія намагається встановити в Європі право сильного. Про це заявив напередодні президент.